У лісі стемніло, нерухомо, із здержаним віддихом стояли старі дерева, прислухаючись цій появі, а тим часом молоді похитувалися злегка, неустанно. З кущів, що росли на краю лісу, капали пильно величезні краплі дощу мох, а розігрівшися потік в долині метався брудно, нескладними хвилями по камінню вперед, голосно пінячись і пориваючи все з собою. Цвіти, струги, сухе гілля, тут і там зірвані кусні землі, мчався в зовсім невгамовній, безумній, досі ніколи не виданній розпуці. Одного хмарного поранку почалася битва. У вузькій долині, збудованою залізною дорогою, котрої шини, немов срібні змії, велися кокетливо около потоку, що коло них біг, прибув тягровий поїзд. Ворожий сик, прошибаючий, пронизливий свист, оповістив його приїзд. Недалеко кінця тої залізної дороги станув він, сопучи та викидаючи люто-чорні персні диму вгору. Привіз ворога. Привіз ворога. Привіз ворога. Він висів з грубим обличчям у подерті замащеній одежі, з неповоротними від тяжкої праці майже неформальними руками, озброєний блискучими топорами, тяжкими залізними ланцюгами. Сам з собою зовсім поганий на вид. Такий прибув він. Несказанний сум розіслався горами. Якийсь передсмертний настрій. Усе ждало. Дерева не кивалися. Найстарші стояли огружені в гордість і недоступність. І не вірили, щоб який напад був можливий. Адже стояли тут стільки років, цілі століття. Бачили, як багато вмирало і виростало. Прожили чи одну весну, чи одну зиму. Бачили так часто схід сонця, прекрасного, золотом сіяючого сонця, у котрого жарко-червонім світлі ранком купалися, а вечором воно їх благословило. Вони оперлися на одному вихрої, а тепер мали б полягти іншою смертю, ніж їх предки, що повалились самі від старості або від блискавиць. Смішно. Але вони не хотіли кивнутись. Не хотіли навіть найлегшим шумом показати своє зчудування. Лише молоді, коли б лиш молоді не хитались так легко. Почався напад. З диким криком «Гурра!» почали його наємники. Вони вдерлися з котячою зручністю на першу гору. Один хотів другого випередити, неначе б це мало бути геройським учинком на ціле життя. Бути тим, котрого рука приложила перша сокиру до пралісу. Та бах! Вони натрапили на опір. Обманчивий, брунатно-зелений мох піддався під їх грабіжливими руками. І вони ховзалися в долину. Крем'яниста земля роздроблювалась під їх ногами, і вони ранили собі руки, хапаючись чого-небудь, щоб не ринути вниз. З вириваного при корені вогкого моху вилізали, уникаючи світла, гидкі комахи і розбігалися їм по руках. Коли розохочені до борби кинулись на якесь порохнявіле дерево на землі, щоб його скотити в безодню, і їм удалось лиш легко захитати, виховзлося з-під нього сплошене гаддя,
і розсипалося на них. Деяких наємників, що мали лише легку обуву, покусали. Колючі кущі й дикої рожі, котрої галуздя вибоїло великими різками, лукувато сплетені з другими корчами і нерозривними плющами, повоями і терням, стояли, мов, непроходимі стіни. Буйна, ясно-зелена папороть розкинулася вахлярувато в своїй розкішній красі, вшири вздовж, а йдовиті гриби червоної краски показувалися на світ і звертали на себе увагу. Молоді ялинки стояли так густо, простягали так відпорно галузя від себе, що дальший хід був майже неможливий. Вони кололи в лице, рвали волосся і чіпалися ворожої одежі. Нефоремні горбаті павуки почіпляли від дерева до дерева сіті, що укладалися немилим серпанком на очі. А муравлиська, збудовані з сухої червоної частини соснової, піднімалися з землі гладкими горбами, і нога сувалась по них, немов по скляних баньках. Але вони пхались силоміць уперед. Гурра! Ліс задрижав. Тут ліс займемо, розлігся відгомін. Займемо! Займемо! Тут ударити! Проникливий окрик жаху пронісся. Ударити! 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 Тут ударити! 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 Несміливо протікав між камінням у долині колишній розпусний потік. Маса обтятого галузя, кори і трісок приглушували його веселе дзюрчання на довгий неозначений час. Орли й яструби покинули свої гнізда і наверталися лиш рідко сюди. Ледве що пролетіли раз або два в рік весняною порою сею, своєю колись гордою батьківщиною. І зозуля перестала тут кувати.